влада в очах запорожців – це не було щось бажане, до чого прагнули. І саме головне, в основі всього цього лежала відповідальність. Причому така конкретна відповідальність – життям і здоров'ям. І хорошо, якщо не били при цьому пику безвіччя, власне кажучи, князь не завжди осмілювався приймати якесь рішення. А це кав'яр, це в'ялена риба, солена риба, це хутра. Якщо взяти, скажімо, локалізувати всі, більшість січей, то це січі Великого Лугу. Навіть сам турецький султан, як писав, що якщо запорожці виходять на море, я погано сплю. Без Великого Лугу козацтва не було. І в самому указі вражої баби, які називали запорожці Катерини II, там чітко написано причини ліквідації запорозьких вольностей. Вітаю, шановні глядачі каналу РІД. І порозмовляємо сьогодні знову з Андрієм Соломкою, нашим традиційним, вже можна сказати, не гостем, а співведучим. І в нас в гостях сьогодні відомий історик і дослідник Козаччини, зокрема його економічних процесів та процесів врядування, і також державного управління, яке панувало тоді, зокрема, на козацьких землях, на території війська Запорозького. Можна ще трошки зануритись, якщо у нас буде час, в управління більш глибоких часів, давніх, це Київська Русь, мені теж було цікаво торкнутися, але якщо ми встигнемо, звичайно, все обговорити, бо у нас багато дуже буде цікавих питань. Вітаю. Добрий вечір. Отже, пане Олександр, розкажіть, будь ласка, нас цікавить, зокрема, як на Січі, в війську Запорозькому відбувалось врядування, і це зараз просто актуальне дуже питання. Традиції управління на теренах запорозьких вольностей закладалися з давніх давен, і відомо, що ця спільнота проіснувала 300 років. В оточенні трьох найпотужніших на той час держав – це Османська імперія, Річ Посполита і Московія, яка тоді тільки піднімала, набиралася сил. От, тому, власне кажучи, було б цікаво дійсно дослідити більш глибоко проблеми системи управління запорозькою спільнотою, як це все відбувалося в контексті якраз тих досягнень, які дійсно характерні для запорозького козацтва, тому що от нещодавнє опитування показує про те, що мало хто з людей дійсно знає щось про запорозьких козаків, про запорозькі вольності. І в довгий час вважалося, що це такі собі гультіпаки, рубаки, п'яниці, грають в карти, нічого не роблять, байдикують, махають шаблями направо-наліво. Насправді цей стереотип був нав'язаний попередньою епохою, коли, власне кажучи, навіть вивчати запорозьке козацтво з радянських часів було заборонено. Це була тема табу, табуйована тема. І навіть ті дослідники, які свого часу мали сміливість займатися цими питаннями, були переслідувані владою. Тож, та сама відома дослідниця козацтва Олена Михайловна Апанович постраждала і просто вигнали з Інституту історії за те, що вона публікувала статті, намагалася розкрутити цю тему, так би мовити, актуалізувати цю тему. От. Тому, власне кажучи, люди і досі в багатьох випадках думають про запорожців, як про таких собі якихось примітивних рубак і не більше. А насправді, це була така спільнота, в якій діяли ті механізми, ті інститути, які ми можемо зараз позаздрити, власне кажучи. Тому що влада в очах запорожців – це не було щось бажане, до чого прагнули. Якби, скажімо, там хтось з запорожців, так от сидячи в компанії, сказав, я хочу бути начальником, на другий би день був ніхто руку не подав. Це вважалося зверхністю, це вважалося, що людина просто хоче вивищитися над товариством, а людину, яку дійсно прагнули поставити на чолі там, куреня, якогось загону або навіть всього коша війська Запорозького, делегувало товариство того чи іншого куреня. І ця процедура була досить таки не дуже приємною. По-перше, тому що претендент на посаду, якого хотіли бачити на чолі свого війська, не мав права бути присутній прямо безпосередньо на цій церемонії, його там десь з куреня штовхали, тягли, він казав, що я не хочу, я не можу, я хворий, вибачте, я пришелепкуватий. Його штовхали з тусанами в спину і казали, іди, скуривий сину, товариство тебе хоче. Після того, як його, скажімо, виштовхували в коло, він бачив, що дійсно діватися нікуди, а зазвичай він мав би відмовитися двічі,
Третій раз це вже трактувалося як небажання служити товариству. Неповага. Да, як неповага, як фактично зрада. То він вже не ризикував, власне кажучи, говорити третій раз ні і погоджувався. Ну, після цього найстаріший із запорожців, який там був присутній на цьому колі, підходив до нього, брав з-під ніг землю, пісок, що там було, і ретельно мазав йому пику або голову. Ну, цим ритуалом, це дуже давній, до речі, ритуал, ще з часів язичництва, цим ритуалом підкреслювався той момент, що дивися, звідки ми тебе взяли з грязі, вивели тебе, так мовити, в князі, ну і що ми з тобою зробимо в разі того, якщо ти будеш щось робити не так, неправильно. І історичні випадки зафіксовані чітко, що не всі кошові атамани, і навіть не всі гетьмани досиджували до кінця терміну. Тому що в будь-який момент товариство могло б поставити питання про переобрання своєї старшини. І знову-таки скликалося коло. На коло запрошувалася старшина, в якій закидали якісь питання. Він повинен був парірувати ці питання, виправдатися. Якщо він виправдовувався, наводив якісь нормальні аргументи, які всі влаштовували, то йому казали, ну, ти добрий пан, пануй над нами далі. Якщо ні, його просто виганяли з кола. І хорошо, якщо не били при цьому пику, або не позбавляли взагалі життя. Тому що ми знаємо, наприклад, попередник гетьмана Сагайдачного, Бородавка, був страчений запорожцями за неправильні дії, які призвели до значних втрат, військових втрат. Його просто-напросто втратили. Точно так же і останній кошовий Петро Іванович Калнишевський, він тікав з Січі, тому що там події розвивалися таким чином, що залишатися йому в колі було дуже небезпечно, і він там перевдягався там в якийсь там одяг єромонаха і через горіще, через стріху там тікав до російського ретраншаменту, щоб врятувати своє життя. Було і таке. Ну, до речі, чому ми так мало знаємо імен кошових атаман? За 300 років, напевно, їх було дуже багато, а ми можемо назвати там, ну, там десятка, півтора, два. Це історики можуть ідентифікувати тих чи інших людей на посаді кошового атамана, там писаря чи осавула. Ну, тобто тої еліти управлінської, яка діяла. А більшість ми не знаємо просто-напросто, тому що нічим не уславилися, вибачте, просто-напросто були скинуті з посади. Тому ця система діяла дуже чітко. І був механізм контролю за дією влади, був механізм відкликання. І саме головне, в основі всього цього лежала відповідальність. Причому така конкретна відповідальність – життям і здоров'ям. Ти відповідав. Не було такого аморфного поняття, як якась там політична відповідальність. Що це таке? Хто знає, що це таке? Та нічого це не варте в наших умовах. А тоді це було дуже важливо. От, власне кажучи, така система управління, яка дуже нагадує сучасне громадянське суспільство. Тобто існували горизонтальні зв'язки. Не було такого поняття «я начальник, ти ніщо». А ні, так не працювало. Були горизонтальні зв'язки. І кожен керівник чітко контролювався спільнотою. Ну так от, власне кажучи, на цьому і будувалася вся система управління. І цивільна, і військова. Під час воєнних походів, дійсно, да, військовий лідер наділявся диктаторськими повноваженнями. Але в мирний час, ні, він все мав погоджувати з Радою, все мав погоджувати на колі. Приклад, чудово існує приклад, це делегація посла австрійського імператора Еріха Лясоти на Січ. Він приїхав на Січ, зібралося коло, обговорили питання, ну, не було присутнє начальство, йому звеліли терпіти там цей який час, чекати, поки з'явиться там кошовий, який був на той час в поході. Прийшов кошовий, зібралася Чорна Рада, переконували, не переконали, знову зібралося коло, знову переконували. І таким чином діяла демократія, пряма демократія, це називається. Не делегована, а пряма демократія. Тобто коло, рада, товариство вирішувало все. Дуже цікавий факт підпису документів, офіційних документів. Підпис ставив кошовий, там, наприклад, такий-то, з товариством. Не він сам,
а з товариством. Тобто відповідальність за прийняте рішення несе він і все товариство. У мене виникло запитання, оця система, управлінська система, яка існувала, про яку ви розповідали, вона вибудовувалася з нуля, чи це було все ж таки запозичення і поєднування тих елементів, які вже, можливо, десь поокремо діяли в інших держав на той час, або, можливо, навіть раніше, в попередні епохи? А, писане це було правило чи не писане? От я доповню це питання. Так. Писаного права у запорожців не було, було звичаєве право. І оце звичаєве право бере, власне кажучи, свій початок ще з княжих часів. Тому що ми знаємо з документу, який всім добре відомий, це повість минулих літ, де зафіксовані випадки, скажімо, боротьби княжої влади з Вічем. Віче – це те саме, що і Рада на Січі. І Віче грало дуже велику роль і в Київському князівстві, і в Чернігівському князівстві, і в Новгородському. Ну, власне кажучи, на території Руси, тодішньої Руси, діяло це вічеве правило. І без віче, власне кажучи, князь не завжди осмілювався приймати якесь рішення. Були випадки, наприклад, коли половці загрожували столиці Києву, зібралося віче і вимагало від київського князя видати їй зброю, всім озброїти. Ну, князь там не погодився, власне кажучи. Були випадки, коли князю просто-напросто висловлювали недовіру і виганяли разом з дружиною з міста. О, це, до речі, я хотів сказати. Я чув таке, що навіть, може, Андрій теж не знає, що чув таке, що 12 князів було щось вигнано або страчено під час. Що всі думають, що князі це така абсолютна влада, як московські монархи там, чи якісь азійські. Там, чи... Справа в тому, що вся історія існування княжої держави, це, власне кажучи, така, якщо з політичної точки зору дивитися, це боротьба княжої влади з Вічем. Тому що князі намагалися постійно підм'яти під себе Віче. А віче це збори громадян, вільних громадян. Тобто вони могли вільно в будь-який час зібратися на Майдані, проголосити, скажімо, там свої вимоги. І якщо князь їх не виконує, могли, власне кажучи, позбавити його права князювати. Отак само і запрошували кияни, наприклад, чи чернігівці запрошували тих князів, які їм були любі. Вони так і казали: ти нам не любий, княже, йди геть зі своєю дружиною, зі своїм військом. А нам любий той князь, інший князь. І запрошували на князювання, на стіл, як вони казали, іншого князя. Тому ця традиція, вона, власне кажучи, бере свій початок ще з княжих часів. А от постає питання одразу паралельне, мені цікаво, чи правда, чи це міф, знову ж таки, спотворений, що от нами, там, русичами, ну, зокрема, Руссю керували завжди якісь там варяги, прийшлі, чи це все-таки трошки перебільшено, що... Ну, мені щось не дуже віриться, що якісь там зовсім іноземці, які не були в контексті цього суспільства, вони могли якось керуватися. Ну, ви говорите про нормандську теорію, власне кажучи, яка піддана вже давним-давно критиці. Впливи сусідніх етносів виключати не можна. І впливи скандинавів також виключати не можна. Так само, як не можна виключати впливи тої самої Візантії, чи якоїсь іншої сусідньої держави, чи там Хазарії. Тому, звичайно, впливи норманів були дійсно значними. І їх елемент присутності на теренах руських земель, він зафіксований, історично зафіксований. Власне кажучи, зараз є така точка зору, що, власне, русичі і нормани – це якесь окреме таке відгалуження. Це, ну, не тотожні речі, а дуже споріднені речі, етноси, точніше. Тому впливи були дуже сильними, дуже сильними. Але те, що нормани створили нам державу, ну, це міф. Я ж хотів повернутися до теми якраз козаччини і те, що ви починали, що в радянські часи заборонялось досліджувати, зокрема, цю сторінку історії України, нашої держави загалом, і про те, що намагались викривити взагалі уявлення про козаків, насаджували там інші якісь речі, з якими мали б вони ототожнюватись, асоціюватися. І якраз в контексті того, що ми говоримо, що існувала досить таки чітка демократична система управління, це була одна із головних причин, чому, власне, заборонялося
в Радянський Союз. Тобто вони не хотіли, щоб українці знали, що все ж таки була демократія і досить стійка демократична система на наших землях. Чи були інші якісь ще причини, чому не хотіли б керівництво Радянського Союзу, не хотіло б, аби українці більше знали саме оцю свою історичну добу, історичний період? По-перше, це була дуже яскрава доба нашої історії. І якщо ця доба претендувала на те, що вона могла затінити радянський період, де героїзувалися зовсім, скажімо, інші речі, інші цінності, то, звичайно, це конкуренція двох ідеологем. Ідеологія демократичного суспільства, яке було на Січі, і ідеологія тоталітарної держави, де була єдина комуністична партія правляча і більше нічого іншого не було. Це так, да, це дуже важлива причина. Всіх, власне кажучи, хто в радянські часи намагався, ще раз підкреслюю, вивчати історію Запорізького козацтва або якимось чином оспівувати її, піднімати її на якийсь відповідний рівень, їх зразу ж звинувачували в буржуазному націоналізмі. Був такий жупел, такий штамп. Якщо тебе звинувачують в буржуазному націоналізмі, то значить чекає різного роду неприємності. Там на роботі, там в суспільстві, там на тебе дивилися, там публікації якісь організовували проти тебе. Власне кажучи, ця тема була табуйована досить таки довгий час. І якщо й говорили про запорозьке козацтво, то от саме в частині того, що був такий період, були такі от рубаки-гультіпаки, от вони визволяли полонених, там невільників. Це навіть в підручниках історії про це говорилося. Але так, побіжно, так якось не дуже акцентуючи на цьому. Ще й так демальовували туди класову теорію. Це обов'язково, що це от борці проти буржуазії, проти тих феодалів, тих землевласників, тих магнатів, особливо польських магнатів, які гнобили бідне селянство і, власне кажучи, яке тікало сюди на Січ, знаходило сюди тут притулок. Насправді то основою Запорізького козацтва було не селянство. Це давним-давно було доведено ще в 90-х роках відомим дослідником Сергієм Лип'явковим. Він висунув так звану боярську теорію. Да, діти бояр, боярські діти лежали в основі створення січового цього ордену, лицарського ордену. Дійсно, вони себе вважали степовими лицарями. Вони там цілий кодекс поведінковий існував, як нічим не відрізнявся практично від кодексу лицарів середньовічної Європи. Ще й антизахідну теорію теж туди пхали, бо мені завжди так дратувало, що завжди писав, що козаки боролися з поляками, турками, але не з москалями. Так, да, вони боролися з усіма, тільки не з москалями. Хоча, власне кажучи, якщо така цікава статистика, можу поділитися. Свого часу, коли я вивчав архів Коша Нової Січі, в якому збирається 365 справ. Це не повний архів, значна кількість документів, на жаль, була втрачена, але тим не менше. Це документи, і якщо проаналізувати всі претензії запорожців по цим документам, по цим листуванням, по цій переписці з своїм сюзереном, це, ще раз підкреслюю, період Нової Січі, коли військо Запорозьке вже присягнуло на вірність Російській імперії і стало частиною регулярним військом, власне кажучи, Російської імперії. Це, власне кажучи, відносини вже васала і сюзерена, якщо можна так сказати. То от відносини з сюзереном були набагато гіршими, ніж з сусіднім етносом кримських татар. Претензій до кримських татар, чи до ногайців, чи до Буджакської, Дичкульської орди набагато менше. Так само набагато менше претензій, в частині тільки гайдамакування хіба що, до польської корони. А от претензій до сюзерена, до московитів набагато більше, на порядок більше, скажімо так. Які претензії були до татар, наприклад. Хтось у когось відігнав худобу. Це робили і запорожці у татар, і татари у запорожців. Але натомість маємо і переписку, наприклад, кошового атамана з перекопським каймаканом, який пише, каймакан пише на Січ. Сіль цього року стала дуже добре, запрошуємо ваших людей на наші соляні промисли.
навпаки, посуха в степу, звертається знову ж таки Перекопський каймакан, ну, це такий урядовець в кримській спільноті, в кримсько-татарській спільноті. Да, звертається до Кошового і каже, так і так, от у нас посуха така. Чи не дозволили б ви випасати нашу худобу там в товщі Великого Лугу? Великий Луг — це, ви знаєте, що таке, це величезна територія, де річкова система не дає можливості діяти посусі. Будь ласка, приганяйте свою худобу, випасайте, ніяких проблем немає. Тобто нормальні сусідські відносини. Десь щось посварилися, десь помирилися, десь разом в похід виступили. От. А от чому так? А тому що сусіди з півдня на територію не зазіхали. А от Московія організувала і Новосербію, і Слов'яно-Сербію, і постійно відрізала кусочки запорозької землі. І ця експансія, мілітарна експансія, почалася від побудови фортець, низки фортець по Орілі, так звана українська лінія, потім нижче по Самарі, потім нижче вже по Кінським водам, це вже заснування і міста Олександрівська, нинішнього Запоріжжя, як ключової фортеці на Дніпрі, і аж до самого Бердянська, до самої Берди, нинішнього Бердянська, цей ланцюг фортець. Ну, не всі були збудовані, але більшість була збудована. Тобто чітко по карті можна простежити цю експансію, просування, мілітарне просування, захоплення земель запорожців, контроль над цими землями. Ну і, власне кажучи, і ліквідація самої Запорозької Січі, самих запорозьких вольностей в 1775 році відбулася несподівано для запорожців, раптово. Ну, про це окремо можна говорити. До речі, буквально через деякий час так само було ліквідовано і Кримське ханство, тільки трошки пізніше, в 1783 році. А я ще хотів запитати про Великий Луг, ви згадали. Великий Луг, він наскільки от такі природно-кліматичні утворення впливали на етногенез або розвиток тих самих татар або козаків? І для тих, і для інших він грав величезну роль. Ну, для запорожців він грав взагалі, скажімо так, сакральну роль, можна навіть так сказати. Тому що по великому рахунку без Великого Лугу козацтва б не було. Не було б тих природних умов, де б сконцентрувалася ця військова сила, звідки вони почали свій розвиток. Для татар так само. Великий Луг грав велику роль, як я вже говорив, під час посух вони знаходили там місце для випасання своєї худоби. А основою господарства кочової спільноти – це було скотарство. Випасали переважно коней, ну, вівці, в основному це, звичайно, коні. То от вони знаходили прихисток саме в заплавах Великого Лугу, коли були літні. Ну, ви прекрасно знаєте, що таке степ. Це травень місяць, трава ще зелена, і після травня це вже так, все жовте, все випалено сонцем, вигоріло. От. Тоді були такі ж приблизно природно-кліматичні умови, ну, правда, трошки інший трошки був клімат, але так само сонце нещадно випалювало рослинність, і випасати величезні табуни худоби, коней або овець в посушливому степу було неможливо. Тому і для тих, і для інших Великий Луг грав велику роль, ну, особливо для запорожців, де, власне кажучи, кублилися навколо Великого Лугу, якщо взяти, скажімо, локалізувати всі, більшість січей, то це січі Великого Лугу. П'ять січей, принаймні, знаходилося на території Великого Лугу. Вони були захищені Великим Лугом. І Великий Луг відігравав величезну роль, тому що в господарюванні запорозьких козаків основою, власне кажучи, їх економічної діяльності попервах було рибальство. Рибальство. Звичайно. Рибальство і все, що з ним пов'язано. Це підготовка до сезону, це човни, це діжки, це сітки, це весла. Це, власне кажучи, така тафа організовувалася, така громада, де теж вибирали отамана. Був керманич, був там стерновий. Рибальська ватага. Да, ватага рибальська, вона діяла сезон. А можливо, прообраз у цих ватаг якраз і став прообразом потім війська? Звичайно. Все ж починалося з того, що приходили люди на погано контрольовані владою території, прикордонні території. Да, вони тут на сезон перебували, літній сезон, виловлювали рибу. На зиму вони, власне кажучи, з тим здобутим на промислах матеріалом, продуктами, точніше,
їздили на волость, як тоді казали. От, і на ярмарках, на ринках продавали це все, що вони здобули. А це кав'яр, це в'ялена риба, солена риба, це хутра. От це, власне кажучи, ті здобичники, з яких, власне, і почалося козацтво, економічна діяльність козацтва. Потім, да, ці осередки перетворилися вже на багатопрофільні фермерські господарства за часів 18 століття, вже за часів Нової Січі, це вже були такі крупні сільськогосподарські такі підприємства, де вже основну роль грало не рибальство, звичайно. Це було або скотарство, що дуже було продуктивно в цих умовах, і навіть землеробство. Ми знаємо, що запорожці своє збіжжя відправляли на експорт. Так само, як зараз експортували. Так само. Морем. Да, тому Зимівник, який є осередком економічної діяльності запорожців 16 століття, і Зимівник 18 століття порівняти дуже важко. Він вже був стаціонарний, він вже не переміщався по території. Це вже була така локальна фундація, де були млини, де було зернові ями для зберігання збіжжя, де були олійниці. Тобто повний комплекс збору, зберігання, переробки зерна і його підготовка до продажу. А цікаво, що на який період припадає саме пік розквіту козацтва, якщо так можна простежити, от після якого вже Московія почала, як ви вже говорили, дійсно відбирати окремі землі, будувати фортифікаційні ці споруди і так далі. А якщо говорити про саме козацтво, в який період воно перебувало на найвищому щаблі розвитку і які фактори вказували, що це от був такий найбільший розквіт? Ну, на мою думку, розквітом запорозького козацтва, як такої військової спільноти, це було 17 століття. Це була дійсно військова, потужна військова сила, і про це свідчать документи і спогади, і, власне кажучи, офіційне листування владних структур Речі Посполитої. Ми знаємо прекрасно, що от за часів гетьмана Сагайдачного це, напевно, був самий такий пік розквіту. Чому? Тому що ця людина, по-перше, провела реформу запорозького козацтва, запорозькому війську. Під його орудою були організовані і створені оті знамениті козацькі флотилії, які контролювали практично Чорне море. Кількість походів на знаменитих козацьких чайках була щороку все більшою і більшою. І поки він керував товариством, то навіть сам турецький султан, як там він десь зазначав, писав, що якщо запорожці виходять на море, я погано сплю. Тому що це раптово було, ці висадки загонів запорожців, які на чайках проходили повз всі форпости, які тільки там не встановлювали на Дніпрі. От, і висаджувалися на берегах Анатолії, на берегах сучасної там, Болгарії. Скрізь було небезпечно, тому що запорожці використовували дуже таку хитру тактику ведення морського бою. Ця тактика була розроблена, знову ж таки, самими запорожцями, хоча, власне кажучи, тип судна, унікальний тип судна, який був дуже маневрений, ну, напевно, можна провести аналогію з тими судами русичів, які ходили свого часу на Константинополь по Дніпру. Тому розквіт – це 17 століття, це гетьманування Сагайдачного, Петра Конашевича Сагайдачного. А економічний розквіт – це 18 століття, коли оці зимівники вже перетворюються, власне кажучи, з таких примітивних господарств на товарне.Ається продукція, з Туреччини приходить продукція. Навіть той знаменитий відомий приклад, коли, скажімо, італійська кавалерія комплектувалася кіньми, вирощеними на Запорожжі. Це була, знову ж таки, унікальна порода, дуже витривала порода. І от нам відомо з документів, що Петро Іванович Калнишевський, кошовий атаман, продав до Італії 15 тисяч голів коней. А кінь тоді – це
дуже дорога річ. Це не те, що там для сучасної людини майбах, на який працює людина. А тоді кінь працював на людину. Тому що кінь – це транспорт, засіб пересування, це відновлення кожного роду в табуні прибуток. І це вкладення капіталу. Ти чого не можуть майбахи, до речі? Самовідновлення. Да. Да. І екологічність. Тому економічний розквіт – це якраз 18 століття, це часи Нової Січі. І в самому указі імператриці цієї ж ворожої баби, які називали запорожці Катерини II, там чітко написано причини ліквідації запорозьких вольностей. Одною з причин, я попробую процитувати, «Возимели они дерзость посреди отечества завість власне своє управління, неїстове управління», як вона пише, і землеробство. Вона наголошена тому, що землеробство. Чому, власне кажучи, ці землі приваблювали її фаворитів там, чи її найближче оточення? Тому що це дійсно були родючі землі. І вони дуже заздрісно дивилися, як це так, запорозька старшина, і не старшина, а просто були окремі запорожці, дуже багаті люди. Це дійсно були люди дуже багаті. Причому найцікавіше те, що якось не дуже вони цінували це багатство. Ну, скажімо, з опису, відомого опису, коли у запорожця Бабури, а був такий запорожець Бабура, його іменем, до речі, названий район в місті Запоріжжя, Бабурка. Мікрорайон. Мікрорайон, да. Був такий запорожець Бабура, до якого прийшли молоді хлопці позичити грошей. Кажуть, батьку, ми хочемо чумакувати, нам треба ж волів купити, вози купити, грошей позич. Так, каже, добре, хлопці, підставляйте шапку. Один знімає шапку, підставляє, він коряком, яким раніше воду черпали, пили, коряком піднімає кришку скрині, і з скрині черпає гроші і сипе йому в шапку. Насипав, його питають, батько, коли ж вам борг віддати? А коли розбагатієте? Що в цій сцені сучасну людину вражає? Тобто, що абсолютно немає ліку грошей? Точно так. Він їх не рахував. Він їх не рахував. І йому було байдуже, коли йому їх віддадуть. І чи взагалі віддадуть. Скільки віддавати можна? Ну, так. Да. Точно так, як, скажімо, вже після ліквідації запорозьких вольностей московити намагалися проводити опис майна запорожців, які сиділи зимівниками, хуторян. Ну, то вони приходять і задають питання, скільки в тебе коней? А він каже, а біс його знає, хто їх рахував. А де вони? Та десь в степу пасуться там. А скільки в тебе овець? Та я звідки знаю, скільки в мене овець. Тобто їх ці всі речі не дуже, власне кажучи, і цікавили, скільки в них чого. Вони, може, і ліку цьому і не знали. Їх цікавили інші речі. Цим вони, власне кажучи, відрізнялися від сучасної людини. Тому що, по великому рахунку, їх поведінка сучасну людину вражала б, наприклад. Тому що діяла норма задоволення природних цінностей будь-якої людини. Це рівність, справедливість і відповідальність. От навіть такий приклад. От, в сучасному суспільстві, якщо, скажімо, ми сидимо за столом, там, обідаємо там, десь там в кафе, приходить якась незнайома людина, каже, посуньтеся, я з вами буду їсти. Наша реакція. Ну, ви якийсь знахабнілий. Хамло якесь, хамло. Правда? В їхній трактовці людина, яка буде топтатися, стояти там, переминатися з ноги на ногу, там, і намагатися щось сказати, це не вдаха. А от людина, яка сіла за стіл, витягла за пояса ложку і почала разом з вами їсти, оце людина нормальна. Це та людина, яка гідна нашого товариства. Він має право так само, як і ми, сісти і поїсти. І ми не маємо права йому в цьому відмовити. Виходить, вони поважали людину, яка позиціонувала себе на рівне. Абсолютно правильно. А той вихований так би і стояв. Так, да, а той вихований так же. Це система виховання, яка так само сильно дуже відрізнялася від нашої системи виховання.
З іншого боку, це ж теж, мабуть, от, до речі, цікаво було б запитати про питання таке про психотип, як то кажуть, от мотивації їхні. Може, ну, зрозуміло, що вони психолог, але досліджую, читали багато документів. Може, там якось проявляється цей психотип? Психотип проявляється в них одному. Це ті люди, які возвели свою власну волю в абсолют. Зверніть увагу, навіть територія, на якій вони жили, яку вони контролювали, називалася вольності. Запорозькі вольності. Кожен запорожець був вільний рівно настільки, наскільки реалізація його волі особистої не заважала це робити найближчому оточенню. Все. Це абсолютна воля. Ну, є навіть така точка зору, що запорожці навіть не одружувалися, тому що це б обмежувало їхню власну волю. Як на Майдані було банер, пам'ятаєте, може, воля наша релігія була. Тут, от це щось на кшталт того, да. Це генетично, напевно, передається якимось чином. Тому що це дійсно були унікальні люди за своїм психотипом, за своїми поведінковими моделями, які відрізнялися від нас. Ну, навіть от уже після того, як були скасовані запорозькі вольності, ті подорожні дослідники там відзначали, що вони навіть відрізняються від решти населення України. Питають, чим відрізняються? Ну, по-перше, це постава. Це люди, які ходять з гордо піднятою головою, ніколи не дивляться під ноги в землю. Це по-перше. По-друге, форма звертання – козаче. Звертаються один до одного – козаче. От. Навіть чув, досі існує така форма звертання? Так, подекуди існує. До старших це обов'язково на «ви». Це ніхто нікому не тикав. Ви. Навіть от. Матері і батькові. Матері і батькові, так. Да. Це ви. Тільки на ви. Ну, це в Україні взагалі для всіх, ну і для запорожців так само це було характерно. Тому таке шанобливе ставлення навіть, як це не парадоксально, до жінок. От, і, скажімо, в тому ж архіві Коша війська Запорозького є документ там один, де запорожця притягли до... Намагаються притягти до відповідальності, там переписка ціла, намагаються притягти до відповідальності, тому що він на ярмарку вдарив московського російського офіцера, нагайкою вдарив. А чому він його вдарив? Тому що той вів себе неналежним чином відносно жінки, яка там десь проходила чи торгувала чимось. І от запорожець заступився за жінку, вдаривши цього офіцера нагайкою. Я знаю, чув, навіть читав, що московити поводили з жінками, як ну, азійські народи, да? Вони не вважали їх за рівних. У них було таке ставлення більш неважливе. Ну, звичайно, це в них безправна жінка, це не наша традиція. Наша традиція ставлення до жінки ще в руській правді прописана чітко. І потім успадковано, знову ж таки, литовськими статутами. Першим литовським статутом, другим і третім литовським статутом, де жінка має абсолютно рівні права з чоловіком, вона може ініціювати розлучення, вона може спадкувати все його майно. І, до речі, там же ж прописано обов'язкове забезпечення всім необхідним, точно необхідним майном і дітей. Якщо, скажімо, чоловік десь гине, вмирає там, від хвороби чи там, гине десь на війні, йому обов'язково перепадає частка майна дитині. Так само і жінці. Тому традиція цього рівноправства, вона тягнеться ще з княжих часів. Це можна простежити чітко по документам. Руська правда, литовські статути і по сьогодення. Ще таке запитання виникло, от приклади, які ви наводили, дійсно, і про це їхню заможність, яку навіть гроші не рахували, і табунів не рахували. І складається таке враження, що начебто вони почували себе, ну, у відносині, будемо говорити, в безпеці на тих землях, де вони жили. Чи не було наприкінці 17 століття, або навіть на початку 18 століття вже якогось, можливо, навіть передчуття того, що Московія може зазіхнути на їхні землі і намагатися їх знищити? Було таке передчуття. Навіть не передчуття, а навіть впевненість така була. Про це говорять документи, знову ж таки, архіву Коша, ці делегації до двору, коли запорожці реагували дуже хворобливо, реагували на оці зазіхання на їхні землі, посилаючи туди одну делегацію за іншою делегацією, намагалися улестити чиновників, можновладців московських подарунками. Навіть є листи, де, скажімо, там Кошовий просить там, пошукати там, двох білих верблюдів там десь у татар купити, щоб подарувати там якомусь
князю, там, тому ж самому там, Грицькові Нечосі, який нам відомий як Потьомкін, от, або там, іншим чиновникам. Ці депутації були дуже частими. До виборів членів цих депутацій ставилися дуже ретельно. Навіть був такий випадок, коли там, скажімо, один з членів такої делегації отримав нагороду з цариці, медаль якусь там за якийсь там поход в складі російської армії, другої армії Румянцева там на Крим. Вони ходили воювати, і цьому скапі там була вручена медаль. Його в куріні побили запорожці. І з таким аргументом: а що ти цяцьку цю начепив і хизуєшся тут ходиш перед нами? Тобто дивилися на нього як такого зрадника. А величезна переписка, цілий комплекс листування стосовно будівництва фортець на території запорозьких вольностей. Тому що поведінка москалів, які будували фортеці, була досить таки брутальною. От, навіть запорожці таку пісню склали, таку гумористичного такого характеру. Там. Москалики-соколики поїли всі наші волики, а повернетесь здорові, то доїсте й останні корови. Це коли армія проходила через вольності на театр бойових дій до Перекопу, до Криму. Тобто вони себе поводили як справжні окупанти. Тобто вирізали худобу, забирали майно, брутально ставилися до місцевого населення. Дуже часто виникали сутички між запорожцями. І, до речі, самі запорожці в складі, як і регулярні війська, як я вже говорив, в складі російської армії, не хотіли підкорятися російським офіцерам. По одній простій причині. Там навіть є такі документи, де проводяться слідчі дії стосовно там, поведінки окремих підрозділів, окремих запорожців, які не хотіли підкорятися там, якомусь секундмайору. А питають, а чому? Він каже, а хто це для мене? Я його що, обирав? Я його не обирав начальником, я йому підкорятися не буду. Оцьому корінному, да, буду, я його обирав. Це мій начальник, я його знаю. Йому я підкоряюся, а цьому я не буду підкорятися. Ну, такі моменти були стосовно. Ну і крім того ж, московити вирубали, нещадно вирубали ліси. Це дуже бентежило запорожців, тому що в них було своєрідне ставлення до природи. Природними ресурсами вони користувалися дуже розумно, дуже розважливо. Кожного року вони ж ділили території для господарювання, у кожного куріння була своя територія. Вони, так би мовити, тягли ляси, розподіляли ту чи іншу територію, хто на ній буде господарювати. Звідки вони будуть харчуватися, де вони мають право ловити рибу, випасати худобу, там, здобувати дичину. От. І наступного року ця територія могла ж попасти їм знову. Тому винищувати рибу, деревину, ну навіть, скажімо, відомі такі речі, коли, скажімо, риба йде на терку, то заборонялося дзвонити в церковні дзвони, щоб не лякати рибу. Таке от ставлення. А вирубати ліс, там маса, там є така справа про байрачки, так і називається, про байрачки, де йде переписка про те, що там категорично заборонялося вирубати ліс в байраках. Тому що там родюче плодове дерево, як вони називали, воно повинно бути збережено для наступних поколінь, і вирубати його ні в якому разі не можна. Ну так, да, скажімо так, вони були такі, як сказав, навіть такими своєрідними естетами, тому що навіть вирубка якоїсь, скажімо, там частини лісу, як вона вплине на краєвид. Тобто зіпсує вона краєвид, мені я тут живу, чи не зіпсує. І я вже буду писати листи там направо і наліво, щоб заборонити. Ну, не знаю, може під цим якісь економічні там причини насправді. Ну, такі моменти зустрічалися. А мені цікаво, що, до речі, от ви сказали, що заохочували військо царське служити запорожцям. Але от як заохочувати таких людей? Як заохочувати? Приходила команда спорядити таку-то частину в похід, і вони підкорялися волі, скажімо, кошового атамана. Так військо було автономія чи не автономія? Ні. Після повернення в 1734 році під юрисдикцію Росії запорозькі козаки присягнули на вірність
імперії. Все, ти присягнув на вірність, ти військово зобов'язаний. Ну, не в прямому сенсі, як у нас військово зобов'язаний, а вони вже були в складі, я скажу, в складі російської армії. Це були і регулярні війська. Ними, ними так само командували різного роду там воєначальники, російські воєначальники, яким повинні були підкорятися Кошовий, Осавул, там, Писар, ну, тобто адміністрація Запорозьких вольностей. От, тому вони змушені були ходити в походи, вони, до речі, вправно себе показували на театрі воєнних дій. Я ж розповідав про цього скапу, якого нагородили. Нагороджували не тільки цього скапу російськими нагородами, там, нагороджували і інших. І, власне кажучи, ми прекрасно знаємо, що величезні заслуги запорожців в завоюванні Кримського ханства, як це не парадоксально. А от знову ж таке питання, а для чого вони так завзято виконували свою обов'язку? Ну от так завзято виконували. Ну я не знаю, наскільки завзято вони там виконували, чи всі так завзято виконували. Ну, за часів Нової Січі між запорожцями відбувся такий своєрідний розкол. Була організована альтернативна Січ на річці Буг, от, і Гайдамацька Січ ще називають, де ці гайдамаки, Бугогардівська Паланка, от, центр був саме цієї паланки, паланковий центр. От, і вони закидали старшині зраду традиціям. От, Росія намагалася ввести паспорти. Тому що всім відомо, що Січі видачі не було. І будь-яка людина, яка потрапляла на територію Запорізьких вольностей, вона автоматично втрачала своє ім'я, прізвище. Це була зовсім інша людина. Їй давали прізвисько, інколи досить таке кумедне, влучне прізвисько. І під цим прізвиськом він існував. І коли там писали лист до Кошово, там просимо видати там втікача такого-то, такого-то, там казали, та такого нема. Хоча він є, але просто його вже знають під зовсім іншим іменем. Видачі з Січі не було, а Росія намагалася завести цю паспортну систему. Це перше порушення традицій запорозьких вольностей. Ну, а далі вже, так би мовити, заборона ходіння певних грошових одиниць. От. Економічний. Да, тобто економічний тиск. Там були такі гроші, називалися татарські башлики. Їх забороняли брати до обігу. Тому що запорожці торгували з усіма. І з поляками, і з московитами, і з турками, і з татарами, і з молдавських князів. Тоді було під егідою Османської імперії, там ходили османські гроші. У них були гроші всіх сусідніх країн. І вони і таляри були, і рублі були, от, і башлики були татарські. Торгували вони з усіма, тому економічний тиск так само був. Чинили різного роду перешкоди і на перевозах. Тобто козаки з тим крамом їдуть на іншу територію, там, і їм тут же ж, як би мовити, на таможні, як ми зараз ми б сказали, там, на митниці, да, говорять, що ці товари обкладаються таким податком, з якого біса так високо ви підняли. А от є указ такий, є така вказівка. Тому чинили перешкоди різного роду. Ну і самі ж кажу ще раз, запорожці вже дивилися на свою старшину, як на таку, чому ж, власне кажучи, тікав Петро Іванович Калнишевський, про що я вже згадував. А тому що звинувачували в потаканні інтересам Московії. Це вже було багате козацтво, воно вже більше схилялося до якихось економічних зв'язків. Воно вже було десь так ладне порушувати традиційний устрій, аби тільки їм дали можливість економічно збагачуватися, зростати. А торговельні зв'язки з Московією все міцнішали і міцнішали. От. Тому, власне кажучи, не все так було однозначно за часів уже Нової Січі. І ваше питання щодо відчуття свого кінця, воно проявлялося навіть на рівні звичайної сіроми, простих козаків, які звинувачували свою старшину в зраді традиційних козацьких інтересів, в порушенні принципів вольностей. Отже, експансія була повзуча, да, так? Да, це, до речі, експансія, яка небезпечна, мені здається, більш небезпечна, ніж оця агресія, як навіть зараз. Це була і мілітарна експансія, і політична експансія, і економічна експансія. От, тому що ми знаємо, після ліквідації запорозьких вольностей частина старшин отримала рангові дачі, військові звання,
статус якийсь, і, власне кажучи, стала вже рахувати себе московським дворянством, а не українською шляхтою. І вже служила вірою і правдою імперії. Хоча частина так і залишилася вірна своїм традиціям. Частина постраждала, той же самий Петро Іванович Калнишевський, ми знаємо, і там на Соловках 104 роки прожив, і 25 років випускали тільки двічі на рік подихати свіжим повітрям, там на Великдень, на Різдво. От. А частина запорожців асимілювалася, власне кажучи. Є ще одне запитання. Воно не зовсім історії стосується, скоріше фольклору, міфів і легенд. Але цікаво, як вони, в принципі, зароджувалися. Мова йде про легенди, про козаків-характерників, які володіли просто там неймовірними якимось якостями, могли кулю ловити. Ось. Бо зазвичай, якщо взяти там оці іншу міфологію, так подібно з інших країн, то вона, в принципі, зароджувалася або після якихось великих битв, коли хотілося поєднати от все військо в якийсь збірний образ один такого героя. Або, ну, навпаки, бувало, що там вороги для того, щоб пояснити свою поразку, вводили такі образи, що от проти нас там виступали просто якісь неймовірні істоти, навіть не люди, а щось набагато вище і володіли з такими якостями. Можливо, тут десь є якісь або записи, або ваші припущення, як з'являлись отакі образи. А якоюсь магією там володіли, да, щось таке. Ну, звичайно, це міф, але він такий досить такий стійкий міф, і він під собою має певну основу, цей міф, тому що тут два моменти, дві складові цього існування цього зародження, існування і поширення цього міфу. Ну, по-перше, самі запорожці розповсюджували про себе от таку міфологію для того, щоб устрашити свого супротивника. І ви так само маєте рацію, коли говорите, що да, і після поразки певна армія говорила, да, перед нами був такий супротивник, якого подолати було неможливо. А тут два моменти треба влаштувати. По-перше, запорожці відрізнялися від всіх інших армій світу універсальністю. Це були воїни-професіонали, які з дитинства володіли прекрасно будь-якими видами зброї. І якщо вже на той момент, я говорю, скажімо, там про 17 століття, в європейських арміях ми чітко знаємо, оце кавалерія, оце інфантерія, оце артилерія, оце там щось там інше, там саперні підрозділи якісь, то запорожці в цьому плані були універсальними. На коні він кавалерія, без коня він піхота, прекрасна піхота. На човні це висаджується десь там під Варною чи десь там під Трапезундом, це морпехи, як ми зараз би їх трактували, це морська піхота. Тобто це люди універсального характеру. Хоча, звичайно, у них у кожного була якась своя спеціалізація. А по-друге, це глибоке знання природи. Ще раз підкреслюю. От природокористування – це тема, яка потребує окремого дослідження. Тому що, ну, в зимівниках, в окремих зимівниках ми знаємо, що запорожців після поранень доправляли до старих дідів, які травами, заговорами якимись людину безнадійно ставили на ноги. Вони дійсно знали багато того, чого ми зараз з вами, ну, не можемо навіть собі уявити. Окремі записи навіть існують про те, що от як ховали характерників, там записані там фольклорні такі елементи є, скажімо, коли молодик присутній при смерті свого патро, молодик – це молодий хлопець на вихованні у старого запорожця, який там відлюдником десь живе, в зимівнику в своєму, там пасіка у нього, там бжоли, там коні. Молодик управляється господарством, а старий дід уже не може цим володіти всім. Він передає йому там навички, знання і майно він успадковує після його смерті. Тому при кожному старому запорожці обов'язково був вихованець, молодик, бо більше запорожці були одинокими людьми, не мали сімей, як я вже казав. От. То молодик, от записано зі слів одного етнографа, каже, чую, він товчеться на ліжку, товчеться, нарешті вмер. Ну, я ж, каже, знаю, що воно ж таке оживе. Я його, каже, мотузками до лави дуже міцно прив'язав. Як він не крутився, а таки не вирвався. А сам пішов до сусіднього зимівника, запросив там товаришів його, цього старого козака, які прийшли і кажуть, ти молодець, що догадався, аби ти його не прив'язав, він би тебе задавив.
бо він, каже, вже тричі вмирав і ніяк не може вмерти. І, каже, поховали його теж, забили йому там осиковий кіл в груди, там кілок, і поховали його там за абсолютно нехристиянським обрядом. А обличчям якось донизу? Так. Да. Ну, начебто, археологічно останнім часом, принаймні, була така публікація, мені потрапляла на руки, начебто було знайдено кілька поховань, не характерних для запорожців, вони всі були християнами і тому ховали за християнським звичаєм, начебто були окремі поховання, які не відповідають цій традиції християнській, поховальному цьому обряду. Чи це були характерники, чи це були якісь процеси, які нам невідомі, які ми просто не можемо пояснити, я не знаю. Ну, принаймні, легенд про те, що запорожці там можуть перетворитися там у вовка, пірнути у відро, випірнути в Дніпрі, стрибнути там разом з кіньми там з кручі і виплити на протилежному березі. Таких речей дуже багато. І кулі вони замовляли, і долонями кулі ловили. Знову ж таки, тут елемент перебільшень, напевно, якийсь є. Тому що, по великому рахунку, запорожці дійсно розважалися, стріляючи, ну, наприклад, там, муха на стіні. От. Бах з пістоля ту муху. Вдавив її там в стіну. Оце влучний стрілець. Бо там свічка стоїть на столі, він повинен так стрельнути, щоб свічка залишилася, збити тільки фітіль. Такими речами вони вправлялися, це вони вважалося такою розвагою, як, власне кажучи, і співи, і танці, і фехтування, і боротьба, яка зараз у нас відроджується, національна боротьба, спас. От. Ну і багато таких речей, я ще раз кажу, які нам, для нас, для сучасної людини, здаються трошки дивними. Та сама система виховання, ну це ж звірство якесь над молодими людьми, а насправді це має конкретне пояснення. Таким чином перевірялося, скажімо, там, стрижень людини, його психотип, чи гідний він, чи зможе він витримати всі ті речі, які в подальшому його будуть чекати на території запорозьких вольностей. А жити в умовах, скажімо так, досить таки ворожого оточення і несприятливих природних умов важкувато, погодьтеся. І не кожна людина зможе витримати все це. Тому і перевіряли молодих хлопців на те певними там речами, от, про що можна знову ж таки довго розповідати. От я так розумію, що це ще, мабуть, було пов'язано з забобонами оцими середньовічними, тому що люди, світобачення було трошки інше, да? Я так розумію. Що... Звичайно, світогляд тодішньої людини відрізнявся від світогляду нашого сучасного світогляду. Тому я кажу, що багато речей нам просто пояснити з точки зору нашого здорового глузду і логіки, вроді як важкувато. Да. Суспільна думка важила дуже багато. Найбільшим покаранням для запорожця, власне кажучи, було те, коли його, власне кажучи, виганяли з товариства. Все. Тобі збрили оселедець, обрізали вуса, все, ти людина поза законом. Тобі ніхто ні води не подасть, ні прихисток не дасть, ні їсти не дасть. Ну, ніхто з тобою спілкуватися не буде. Це саме велике покарання, це за зраду. Це, як в Греції, астракізм був. Да, це своєрідний такий астракізм. Хоча, власне кажучи, от, щодо злочинності на теренах запорозьких вольностей, в документах є деякі документи про те, що там були такі методи покарання. Але, щоб сказати, що якась там була злочинність така, не було. Найбільший злочин, який найчастіше зустрічається в документах, це, скажімо так, би мовити, хтось щось у когось підсупив. За це тебе викрили, на Майдані, там, біля пушкарні, точніше, стоїть стовп, до цього стовба тебе прив'язали, от, і ти от прив'язаний біля цього стовба на Майдані висиш там чи стоїш, і кожен, хто проходить через цей Майдан, зобов'язаний підійти, тут лоза така, взяти палицю і тричі добре прикластися. Якщо ти погано це робиш, то людина, яка наглядає за цим процесом, показує на тобі, як треба правильно покарати цього злочинця. Його можна було викупити, заплативши його борг, якщо він там заборгував комусь, або відшкодував шкоду, яку він там заподіяв своєю крадіжкою. А могли і тримати його там цілий тиждень, б'ючи цими киями, як вони казали, виховуючи таким чином людину, яка там зробила якийсь проступок відносно товару, свого товариша. Але от таких от якихось страшних речей, там, тортур, да, тортур там, катувань, цього не було.
Найбільше, найстрашніше для запорожця – це відлучення його від товариства. А до чого вони з полоненими поводилися? Полонених вони брали в полон часто, регулярно і з великим бажанням. Тому що за полонених завжди можна було отримати викуп. Більше того… Це бізнес. Да, більше того, я скажу, да, хотів тільки сказати, то в них це був такий своєрідний бізнес. Ну це як майже в усьому світі, в середньовічному. То, що часто кажуть, от, наприклад, хтось там варвари, хтось не варвари, а я завжди всім поясню, що раніше, наприклад, 3 дні на розграбування міста, яке було в облозі, це закон, ну, для стимуляції, як то кажуть, війська. Крім оплати там якоїсь, це ще плюс бонус такий був за те, що за старання. Так, 3 дні минуло, все, вони піддані вже наступної влади, короля, все, всі, хто там мародерять далі, їх карають, настрачують або якось там. З окремих походів запорожці поверталися обтяжені досить таки великою здобиччю. Але вони її завжди дуванили, тобто ділили рівно, порівну. Неважно, яку участь ти в цьому брав. Ти сьогодні був успішний. Хорошо, а ти не успішний, ну це не означає, що тобі буде менша частина. Тобі так само порівно поділять. Тобто, ще раз кажу, принцип справедливості. Справедливість. Да. Ніхто нікому не дорікав, що от сьогодні ти там десь щось неправильно там зробив, діяв не так, хоча ти ж в бою був же поруч, воював разом з усіма, показував, так би мовити, свою звитягу. Ну от тобі не вдалося захопити там якийсь там ясир, якісь там багатства. Ну, нічого страшного, візьми мою частку, ти теж бився зо мною, прикривав мені спину. Ну, там існував же, я ж кажу, існував інститут побратимства, інститут батьківства. От ви розповідали про здобич, а хотів ще запитати про славнозвісні козацькі скарби. Вони існують, чи це такий, знову ж таки, міф, або, може, вже вони зникли десь, або... Як от? На моїй пам'яті ніхто нічого подібного не знаходив, навіть з металошукача. Ви, до речі, ж археолог, як то кажуть, практикуючи, да. То розповідаю. Так, да. Но є річка Скарбна, точніше була річка Скарбна в товщі Великого Лугу. І згідно легенд і оповідань старожилів, кожен запорожець мав своє потаємне місце, де він обов'язково ховав свою здобич. Ну, яка здобич, яку можна було ховати, десь закопуючи, ну, там кажуть, що опускали на ланцюгах під воду. Під воду? Це гроші. Все інша здобич, а тоді ціною було не тільки гроші, там, скажімо, дорогі тканини, там, ще якісь речі виготовлені зі шкіри, там, одяг, взуття. От. Це, звичайно, воно все тлінне. Ну, таких скарбів, про які там говорять, що запорожці там мали величезні скарби і закопували їх, ну, мені не приходилося чути, щоб хто-небудь їх знаходив, ці скарби. Хоча колись в Кушугумі було знайдено дуже багато монет. Я їздив тоді, забирав цей для музею цей скарб. Що це за, яке його походження, важко сказати, але більше 45, якщо я не помиляюся, п'ятаків. Царських п'ятаків, там, от, часів Катерини II, в одному місці було закопано. Мідних? Мідних, так. Да. Ким, яке їх походження, важко сказати, але це той період, коли будувалася Олександрівська фортеця, Олександрівський форштат. От, і робітникам тоді платили якраз 5 копійок от, за ці роботи. Можливо, хтось пограбував інкасатора, як би ми зараз сказали, от, і заховав цей скарб, чомусь до нього не повернувся, або якісь інші причини походження цього скарбу. Ну, це звичайні мідяки, не дуже дорого вартують. Але легенди існують. Легенди існують, так. Да. Може... Я ще раз кажу, що запорожці ставилися до багатства так зверхньо. Насправді вони, все, що вони здобували, вони зазвичай або транжирили, або роздавали, вони не були прихильні до цього накопичування. Ну, він сьогодні багатий, він сьогодні, ага, я пригощаю, шанок запросив всіх своїх друзів, всі перехожі, хто йдуть по вулиці, також запрошуються туди, його там напоять, нагодують, танці до ранку, тим більше ці вихиляси, це ж відомі змагання запорожців, хто, звідки взявся гопак. Так, да, це бойовий танок, ну тільки хто кого перетанцює, це ж таке змагання було. Угу. От. Тому
Люди розважалися тоді трошки по-іншому, і ще раз кажу, матеріальні цінності їх не дуже цікавили по великому рахунку. Може, запорожець може сьогодні бути вдягнений там в шовки, там в дорогі сукні, а на другий день, скажімо, обрядитися в якесь лахміття, йому так буде комфортніше. Хоча да, на свята, там, на церковні свята, кожен з них надягав найкраще, там коні, найкраща збруя у коня, він сам такий ошатний, гарний. Це да, це таке було. Хизувалися, ну, хвастовиті були, скажімо так, люди. Хизувалися один поперед одним, там, особливо зброєю, там, в яку вкладали гроші, прикрашали, там, кіньми своїми, одягом, хизувалися, да, це було таке. Але щоб так дорого вони цінували це все, ну, могли в будь-який момент, скажімо, віддати комусь це, або пропити це, або просто-напросто вимазюкатися десь. І... Не дуже на це зважали. Да. Не цінили вони ці речі. Дякую дуже за цікаву розмову. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, є якісь питання до пана Олександра. Він, як то кажуть, фахово може дати відповідь. І до побачення, до наступних зустрічей. Дякую за розмову.